У минулому році Покровськ ще раз підтвердив статус спортивної столиці області. Тоді про наше місто заговорили завдяки новій масштабній події, ідея якої належала меру Покровська, а нині народному депутату України Руслану Требушкіну. Перший Покровський марафон став справжнім святом здорового способу життя. У ньому взяли участь більше 2000 людей. Професійні спортсмени, активні городяни, школярі, люди з інвалідністю приєдналися до марафону і бігуни з інших міст Донецької області та України. Сьогодні вже ні в кого немає сумнівів. Перший Покровський марафон не тільки ще більше підняв імідж нашого міста, але й змінив на краще життя багатьох людей. Вес у мене в минулому році був около 120 кілограм, 115 з хвостиком. Уже було складно одягати носки. І от для себе прийняв таке рішення потихоньку, помаленьку займатися бігом. Тобто і кожен день з минулої весни, ну, з літа, з минулого року я кожен день от займаюся бігом. Результат уже на сьогоднішній день я вже пробігаю 10 кілометрів. Леонід Дорошенко пригадує, що коли тільки починав заняття спортом, ледве добігав до кінця парку. Сьогодні 10-15 кілометрів для нього звична дистанція. Головне – не зупинятись і не здаватись, навіть коли ниє тіло і бракує часу на спорт. Поступово змінити своє життя можна в будь-якому віці, адже все починається у тебе в голові. Була повна паралізація тіла, інвалідом першої групи став. Зробили велику таку складну операцію. Во время операції вона длилася 11 часов, два рази остановка серця, два іскусственних позвоночника. Ну, от худо-бідно, скажімо, на сьогоднішній день не тільки хожу, але вже і, скажімо, самостійно бігаю. І дійсно, приклад Леоніда Дорошенка сьогодні надихає активних городян взувати кросівки та виходити на пробіжки. Причому марафон – це класний стимул для тих, хто прагне змінити своє життя та хоче більше часу приділяти здоров'ю. Надіюсь, що ми своїм участям, своїм бігом вовлечемо в здоровий образ житті і в життя цих жителів нашого міста ми все-таки внесемо спортивну составляющу. Взагалі люблю бігати, а тут подивилася на пример свого руководства, наприклад, Леоніда Івановича, і чому б і ні. Надо начинать с чего-то. Для меня это вот спортивный интерес, как это вообще происходит, с чего это начинается, сколько я смогу пробежать. Планирую 10 кілометрів, ну, побачимо. Для себе у мене визов такий определенний. Після знайомства з Леонідом пригадала своє спортивне минуле і головний лікар Покровської лікарні Валентина Пилипець. Лікарі точно знають, що помірний спорт – це краща профілактика багатьох хвороб. І тепер пробіжки перед початком робочого дня стали для жінки традиційним ранковим ритуалом. Давно хотіла почати займатися пробіжками, але мій робочий графік дозволяє мені бігати тільки рано утром. В ленті по Фейсбуку на страниці Леоніда Івановича я побачила, що він займається пробіжками ежедневно в цілях підготовки до марафону. Я з ним зв'язалась. Основна ціль була – це укріпити здоров'я, це бути в фізичній формі. Але в процесі тренувань з'явився азарт, з'явилось бажання прийняти активне участь в марафоні. Отже, городяни активно готуються до нового марафону. До речі, організатори врахують минулорічний досвід та докладуть максимум зусиль, аби захід став ще більш масштабним. Приглашаю всіх приходити на утренні пробіжки. Тобто це не на скорість, це просто для душі, для свого удовольствия. Зарядитися енергією на цілий день, отримати просто удовольствие з життя. Справжній спортивний рух, який утворився в нашому місті завдяки проведенню марафону, і цьогоріч об'єднає тих, хто прагне наздогнати та перегнати лінощі, комплекси та страхи. Всіх, хто хоче залишатись здоровим, спортивним, молодим та позитивним. Долучайтесь до марафону і ви!